Представники органів місцевого самоврядування Стрийського району та народний депутат з Львівщини активно допомагають Сумському району вже кілька місяців. Чим більше ми побудуємо в нашій країні таких власне прямих стосунків між громадами, тим краще будуть розуміти люди, як живуть люди в іншій частині України, і там це і тим самим ми зробимо нашу країну сильнішою. Саме завдяки такій співпраці та особистому контакту голів громад та депутатів Сумський район почав отримувати гуманітарну допомогу від Львівщини одним з перших. Це дійсно важливо, оскільки в критичні моменти телефонуєш на всі знайомі номери, а так буде більше можливості контактувати. Громади Стрийського району Львівської області з перших днів війни приймають вимушено переміщених осіб з Сум та району. У нас є гетьман Виговський, такий на нашій території він проживав колись, який давав Конотопію битву тим же ж самим московитам, яких ми і сьогодні маємо. Так що запрошуємо на нашу територію ще раз відвідати, присилайте дітей, всіх, хто є, хто у вас тут постраждав. Будемо хоч трошки допомагати вам розрадити ту ситуацію. 40-50 гектарів землі, де можемо дати під будівництво тим переселеним, тобто людям з півдня, півночі, мається на увазі, і так далі, заходу України. Жителі громад у Сумському районі вдячні за таку підтримку та допомогу партнерам. Саме ці люди, керівники, їхні люди, цих ОТГ районів, да, працюють сьогодні для забезпечення в тилу, для забезпечення перемоги. І третє, це те, що надають допомогу нашим переселенцям, нашим людям, які були вимушені покинути ті чи інші регіони. Протяжність кордону з Росією у Сумському районі становить 234 кілометри, уздовж якого ворог постійно скупчує війська. Тож партнери з Львівщини обіцяють всіляко підтримувати північний форпост України. Наші області вже добре співпрацюють. Наші мешканці, там, які вимушені були виїхати з Сумщини, вони в Львівщині добре знайшли свій прихисток. Також ми комунікуємо громади Львівщини, вони допомагають там будівельними матеріалами, ну, і всім іншим. Це і допомога як і волонтерських організацій, як і військовими засобами захисту, а також і оздоровчі програми, які також немаловажні для наших діточок, а також тимчасово переміщених осіб. У себе спільними зусиллями наближати перемогу України. Щоб ми могли дійсно добре і потужно давати відсіч і відповідно були в безпеці і миттєво реагували на ті виклики, які ця війна нам приносить. Новини СТС.